Далі про небезпеку обстрілів і евакуацію населення із гарячих точок ми поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку є пан Ярослав Бойко, керівник Всеукраїнської гуманітарної асоціації «Все буде добре». Пане Ярославе, доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Так і хотілося наспівати «Все буде добре». Досить гарне гасло у вашого благодійного гуманітарної асоціації. Хочу поговорити з вами про евакуацію людей із Донеччини. Зокрема, евакуація, яка була оголошена урядом, триває. Як вона відбувається? Розкажіть, будь ласка. Знаю, що на цей час, здається, якщо не помиляюсь, евакуйовано вже понад 2000 людей. Це маломобільні люди, діти, жінки, люди похилого віку. Загалом, як ви долучились до евакуації людей з Донеччини і як вона відбувається? Так, ми не долучились. Ми з 24.02 ми створили цю евакуацію. 26.02 наші волонтери, наша асоціація вийшли на всі вокзали Донецької області для коригування, для посадки мешканців, які евакуюються. Тобто, і ми продовжували цим займатися до взриву на вокзалі міста Краматорськ, що потім в нас, як скажуть, відмінило цю евакуацію саме потягами на деякий час. Після цього в нас почалась автобусна евакуація. Ми зібрали партнерські організації з всієї України. Тобто в нас після взриву вже на ранок у нас на кордонах Донецької області вже стояло більше 120 автобусів, які волонтерів, які були готові евакуювати. На сьогоднішній день громадською спілкою нашою евакуйовано більше 328 тисяч людей. Тобто так, за цей час, за цей період, сумісно з Донецькою обласною адміністрацією, з ВЦА, тобто сумісно з органами місцевого самоврядування, тобто ми працюємо всі разом. Тобто наш волонтерський рух – це 126 транспортних засобів на сьогодні по Донеччині. 17 громадських організацій, благодійних фондів, які предоставили свої транспортні засоби. За останній час, після об'явлення обов'язкової евакуації, це тільки до Кіровоградської області ми евакуювали більше 2000 людей. Маломобільними людьми в нас займаються такі організації, як «Востоксос», «Спасемо Україну», тобто це спеціалізовані транспортні засоби, це люди, які розуміють потреби. З гарячих точок нас евакуюють теж обладнані авто, тобто такі ризикові хлопці, волонтери, які їздять і в тих же самих Солідарах, в тих же самих Бахмут, це дуже ризиковано, але туди можуть зараз заскочити тільки такі транспортні засоби, як пікапи та джипи, тобто туди ми вже автобуси не відправляємо, не буси, не автобуси, вони їх чекають в основному на трасах, тобто, щоб перевантажити людей. І веземо їх ми зараз, людей евакуйованих, на Покровську залізницю. Тобто з Покровської залізниці вже йде розподілення на поїзди в Львовському напрямку та на Кіровоградщину, тобто в громади. Пане Ярославе, на початку загалом війни, коли ви зазначили, почали евакуйовувати населення зі східних регіонів, частину відправляли до західних кордонів, декого до Польщі. Загалом величезну кількість, я так розумію, людей встигли перевезти. У перші дні люди їхали, якщо навіть не сотнями, а тисячами, мені здається. Тисячами. В нас евакуація була сама, мабуть, масова. Це перед цією подією, вибухом на вокзалі. Це було майже 18 тисяч людей за день. 18 тисяч людей ми відправили. Пане Ярославе, але окрім того, що є транспортні засоби, ви зазначили, по-моєму, 120, так, транспортних засобів? 126. Добре, але щоб доправити це, треба мати і пальне. Тобто, за чий рахунок, звідки берете пальне і скільки людей загалом задіяно в процесі евакуації саме персоналу асоціації? Наразі в нас 9 кол-центрів, плюс кол-центри міських рад. Тобто це більше 30 гарячих ліній по Донеччині в різних напрямках руху.
Є координатори, які розподіляють людей і роблять маршрути, безпечні маршрути проробляють. Це такі люди, які знають область, знають, де можна проїхати, в який час, мають на зв'язку постійний зв'язок з адміністраціями міст, з, як кажуть, з військовими. За рахунок кого і чого, тобто це праця волонтерів і громадських діячів, тобто це донати, це допомога благодійників, це допомога закордонних фондів Європейського Союзу, тобто які дають на паливо, які допомагають нам купувати бронежилети для наших волонтерів, тобто для наших водіїв, каски, з якими ми також співпрацюємо в розрізі допомоги людям тими ж самими продуктами харчування, які даємо їм в потяги на час пересування, тобто, тому що це определене время, як кажуть. Тобто, от звідси в нас іде, в принципі, основне фінансування. Пане Ярославе, дивіться, багато людей, які виїжджають, зокрема, внутрішньо переміщені особи, які їдуть за кордон, яких ви евакуйовували. Власне, задача асоціації – довести до безпечного місця, чи, можливо, асоціація також сприяє подальшому розміщенню людей? Ну, багато хто приїжджає в невідомість, в нікуди, немає ні житла, нічого. Координація із місцевими владами, там, обласними радами є, чи загалом задача асоціації – довести людей, принаймні, до безпечного місця? Дивіться, я так казав з першого дня війни, я кажу, ми повинні працювати не тільки там, де наша територія, а там, де наші люди. Тобто задача асоціації максимально безпечно довести людей до місць їх перебування і підтримати їх на місцях. Тобто якщо фазу довезення ми вже відробили до автоматизму, так, тобто в нас все налагоджено, це, мабуть, саме показова евакуація Донеччини. Тобто Донеччина – це показово, як громадський сектор може працювати разом з владою. То наразі ми намагаємося, відкриваємо в містах, де на сьогодні де найбільше переселенців, такі допомога-хаби, да, які будуть опікуватися потребами внутрішньо переміщених особ, які будуть надавати їм, мало того, що там консультаційну, психологічну допомогу, але і займатися питаннями працевлаштування, питаннями житла, тобто тими питаннями, які наразі в нас дуже гострі, дуже актуальні. Тобто це ми адвокатуємо ці питання на рівні обласної адміністрації, на рівні Міністерства реінтеграції, соцполітики. Ми хочемо, щоб ці люди, які виїхали, все ж таки не поверталися в небезпеку. Тому що людина, яка приїжджає на місце і бачить, що мало того, що вона там нікому не потрібна, так? Але коли вона приїжджає і розуміє, що нема на що там її розраховувати, вона зовсім не може зробити, тому що люди бувають різні. Бувають люди, які вриваються в нову атмосферу, роблять і становляться на ноги. А бувають люди, які не можуть це там по фізичним якимось там обставинам, по психологічним. І з цими людьми, з цією категорією нам потрібно працювати. Ми зараз це працюємо. Ми не хочемо, щоб вони поверталися в небезпеку, ми хочемо, щоб вони жили у більш-менш, як кажуть, нормальних умовах і були, як кажуть, потрібні суспільству і приносили користь суспільству. Пане Ярославе, Міністерство інтеграції, зокрема, міністерка пані Ірина Верещук закликає повсякчас жителів Донеччини евакуюватися. Також прогнозували, що, можливо, і ще в деяких областях буде запроваджена, так би мовити, обов'язкова евакуація. На даний час, чи є у вас інформація, скільки ще людей, бажаючих або потребують евакуації саме з Донеччини? На сьогоднішній день евакуація по Донеччині, хто активізувалася? Після об'яви, після того, як люди все ж таки до кінця, мабуть, зрозуміли, що деякі, ну, я кажу, що ракеті все одно там, хто ти і як ти там жив до цього. І по кількості осіб, яким треба евакуатися на сьогодні, ну, вона ще дуже велика. Це близько 200 тисяч людей. А чи є їх де розмістити? Тобто ось комунікація? Зараз на рівні
ОДА на рівні міністерства, робочі групи проробляються варіанти розміщення перших Кіровоградська, Вінницька, Хмельницька області. Тобто ми зараз намагаємося отримати інформацію, в яких областях ще є місця розміщення, які області, яка їм потрібна допомога для того, щоб розмістити наших людей. Тобто ця вся комунікація і ці всі дії проводяться щоденно. То щоденно ми отримуємо, як кажуть, плюсові відповіді від різних областей, від різних міст, що так, у нас є розмістити, у нас є 100 місць, у нас є 200 місць, у нас є 1000 місць. Тобто це дуже тішить, тому що ну, як люди не відвертаються і на рівні і влади, і на рівні громадських діячів, громадської організації ці місця знаходяться, обладнуються, і люди туди заселяються. Тобто поки що у нас основний напрям – це Кіровоградщина, тому що вона ну по логістиці саме близько до нас. І наступний, я думаю, що це буде Вінниця, Хмельниччина, Черкаси. Тобто ну, будемо йти в залежності від того, яку кількість місць нам буду надавати. Я маю надію, що усіх людей зможуть доставити у безпечне місце, але питання безпеки не тільки для місцевих жителів Донеччини, так, але й для волонтерів, зокрема, і проводіїв. Хотіла запитати, ось таке, ну, у вас чимало людей працюють водіями, оскільки є чимало транспортних засобів, чи є серед них іноземні волонтери, і чи не траплялося якихось критичних ситуацій, адже була інформація на початку війни, зокрема, про тих людей, хто намагався евакуювати навіть свою родину з тих регіонів, потрапляли досить часто до полону, до окупантів. Як у вас ситуація з безпекою для персоналу? Пане Ярославе, чи чуєте мене? Так, я чую, що зв'язок трохи прервався. Повторити запитання? Так, будь ласка. Стосовно безпеки персоналу, який займається евакуацією, зокрема водіїв, чи не було таких випадків, щоб потрапляли хлопці, чоловіки до полону, і чи серед водіїв є, можливо, якісь іноземні волонтери з інших країн, адже чимало іноземців приїхало нам на допомогу? Так, вже ж, в нас були різні випадки, на жаль, волонтер, це, знаєте, як, це, мабуть, такою, як сказати, людина робить для себе самостійний вибір. Тобто ми не змушуємо людей їхати. Це люди, які відчайдушні, які ну, намагаються допомагати. Були, траплялися у нас прикрі випадки, як кажуть, ми втратили декілька волонтерів, які в нас були, працювали. Також у нас були люди в Маріуполі, в полоні, випустили людей, водіїв. Є люди, які працюють з нами, як ви кажуть, да, мешканці, ну не мешканці, а представники інших держав. Тобто в нас працюють волонтери з Америки, з Техасу, в нас працюють волонтери з Японії, в нас працюють волонтери з Англії, тобто з Нової Зеландії. Це ті люди, які я їм дивуюсь постійно, які приїхали до нас саме допомагати. Це дуже вражає круто, коли люди готові робити такі речі, їхати в ці гарячі точки, вивозити людей, незнайомих їх, їм, не їхніх, навіть, як кажуть, да, громадян, не з їхньої країни, а допомагати саме нашій країні. Це дуже круто.